Чому виникає сухий кашель при застосуванні міпрезіду, беріприлу, копринез? Непродуктивний кашель пов'язаний із підвищенням концентрації брадикініну та інших судинно-активних субстанцій, які мають бронхозвужувальну дію. Також у разі використання інгібіторів АПФ збільшується вироблення прозапальних речовин, бронхіальних епітеліальних клітинах. Також у виникненні кашлю важливу роль грають генетичні особливості. Але не переживай, кашель зникає повністю через 2-3 тижні після заміни препарату.